Настав час підсумувати події 28 березня. Тож, на які події вражає на сьогоднішній день, розкажуть мої колеги. Коротко в анонсі. Вітаю! Непотрібні мільйони – не для людей. Засідання виконкому, ухвалені рішення, ласа і шматок, земля громади. День дошкільної освіти, розваги для наймолодших. Відзначили свято працівників освіти. Вміння чотирилапих, чемпіонат поліцейських кінологів. Свято грації та ритму, бальні танці. Українська сторона оголосила про готовність до відведення сил у трьох пунктах на лінії розмежування на Донбасі. Такі кроки передбачені рамковою угодою від 21 вересня. Про це повідомив керівник української сторони спільного центру з контролю та координації Борис Кременецький. За його словами, розведення сил та засобів з боку української сторони відбудеться лише відповідно до умов рамкової угоди. Зокрема, йдеться про повне припинення вогню протягом 7 днів, а також постійний моніторинг процесу розведення сил та засобів від спостерігачів ОБСЄ. Україна опустилася на 6 позицій і посіла 85-те місце в рейтингу конкурентноспроможності, який складає Всесвітній економічний форум, передають українські новини. 84-те місце в рейтингу зайняла Намібія, а 86-те – Греція. При цьому Росія піднялася на 2 позиції і зайняла 43-те місце в рейтингу. В п'ятірці лідерів залишилися Швейцарія, Сінгапур, США, Нідерланди, Німеччина. Всього в рейтингу 138 країн. Найбільшими проблемами для бізнесу в Україні називають корупцію, політичну нестабільність та інфляцію. Нагадаємо, 14 вересня Міжнародний валютний фонд вирішив виділити Україні 3-й транш у розмірі $1 мільярд за програмою розширеного фінансування. Однак за це МВФ вимагає гарантій щодо проведення реформ. Чорнобильські мільйони з'їла радіація. Мільйони бюджетних коштів, які виділили на Чорнобиль, не використали за призначенням. Про це повідомляє прес-служба Державної аудиторської служби України. Відповідні дані оприлюднили після ревізії фінансово-господарської діяльності Держагентства з управління зоною відчуження. Спеціалісти зазначають, що було виявлено недоотримання підприємством 80 мільйонів гривень та зайве використання бюджетних коштів на суму 40 мільйонів гривень. За даними документу, системного характеру набули порушення під час нарахування та виплати як керівному складу, так і іншим посадовим особам завищених окладів, премій та різного виду надбавок загалом майже на 23 мільйони гривень. Керівники підпорядкованих структур штучно завищили обсяги виконаних робіт, не виконавши їх взагалі, внаслідок чого отримали понад 11 мільйонів гривень. За даними силовиків, матеріали ревізії передано до Головного управління СБУ. На казначейських рахунках Мукачівської міської ради лежать 50 мільйонів гривень. Про це стало відомо нашим журналістам з власних джерел. Далі ми назвемо кілька питань, з якими неодноразово зверталися, в тому числі і до редакції М-студіо Мукачівці, які чомусь не вирішуються. Здавалось би, дивна ситуація. Кошти є, а використовувати їх не хочуть. До редакції М-студіо ще в червні надійшов лист з проханням звернути увагу на стан мосту, який проходить в сторону ринку Гід. Як стверджували автори листа, місто в аварійному стані і при його перетині можна постраждати. Наші журналісти тоді пройшлись по мосту і оглянули пошкоджений тротуар. Дійсно, нога людини без перешкод потрапляє в щілини. А якщо це темна пора доби, то травмуватись можна без проблем. Аварійному состоянні. По цим мостом вже і тяжко ходити, тому що може щось впасти. Некоторим людям може вже і падати. Цей міст, як і всі інші на території Мукачева, перебуває на балансі міста. Опікуватися ними має територіальна громада в особі міської ради. На час зйомок репортажу нашим журналістам пообіцяли розповісти про плани щодо реконструкції найближчим часом. Очевидно, цей час поки не настав. У червні нищівний градобій змусив звернути на себе увагу мешканців багатоповерхівок, яким набридло оббивати пороги чиновників. На окружній та першотравневій набережній справжня катастрофа з дахами. Як наслідок, цвіль, обвалена штукатурка та проблеми зі здоров'ям. Як пообіцяли мешканцям у міськвиконкомі, вирішити проблему так досі нічого з місця і не зрушило. Руками жалуємося, пишемо, відписки і більше ніяких від цієї молодої європейської команди не є. Навіть не ходять. То їхня робота піти. Я плачу 70 гривень за квартиру. За що я плачу? За що? 55 років вдома, я тут проживаю, 47 років. Нікуди взагалі не був. Тлем дай гроші, все, більше ніч. Безобразие твориться, це і все. Це не держава, а
От я так кожен раз збираю цю воду, то страшне. Я вже, чесно і слово, вже сили немає в людини. Поки тривають бюрократичні процедури та запевнення, що документація на стадії виготовлення, ситуація в цих будинках змінюється. Правда, лише на гірше. Нагадаємо, згідно закону України про житлово-комунальні послуги, виконавець послуг з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, власник комунально-житлового фонду міста, згідно статті 1, міська рада в особі управління міського господарства як балансоутримувача багатоповерхівок. Згідно пунктів 5 та 6 статті 24, вони зобов'язані забезпечити умовами для своєчасного проведення капітального і поточного ремонтів відповідно до встановлених стандартів, нормативів, норм та правил. Забезпечити належну експлуатацію та утримання майна, що перебуває на його балансі. Абонплата не спроможна перекрити навіть видатки на електроенергію Мукачівського водоканалу. Підприємство збитково, можливості реанімувати його немає. Фактично кошти вилітають у трубу. Ми збираємо, образно говоря, 2 мільйони гривень в місяць. Вартість електроенергії, яку споживає водоканал, 1 900 000. Тобто ми фізично не можемо платити. Бо є ще фактор заробітної плати. Тобто з цього 2 мільйонів, які надходження йдуть від людей, я закриваю людям заробітну плату, то виходить 1 200 000. Так? 300 тисяч у мене з цих 2 мільйонів іде, це є пільги і субсидії, які прямиком йдуть на енергосеть. Тобто вже ми маємо 1,5 мільйона. Я вже вільних коштів залишаюсь, у мене є 500 тисяч. Електроенергія, така, яка не входить на скважину, тобто реактивна, 100 тисяч. Бензин, який дорожає, тобто в районі 100 тисяч. Плюс ці всі запчасті, плюс техніка, яка старше вас однозначно, десь мого віку. Тобто кожний день у мене ламаються трактора, у мене треба мені, розумієте? І плюс ці всі труби, то все мені треба закупувати. Тобто у мене на якісь капітальні вкладення йде там, ну, при теперішніх цінах, ну, 200 тисяч, то копійки. Стара техніка, багатомільйонні борги, постійні проблеми з проривом мереж, ремонтні роботи, які потребують величезних коштів. Питання, яке хвилює містян не менше. Тим часом на казначейських рахунках Мукачівської міської ради знаходиться 50 мільйонів невикористаних коштів платників податків. Ці кошти, які знецінюються з кожним днем, очевидно, стали б у нагоді на вирішення тих чи інших проблем, які турбують містян. Але чомусь дослухатись до звернення пересічних громадян, імовірно, у міській владі не можуть або ж не хочуть. Кожен громадянин України, згідно закону України, має право звернутися як у письмовій формі, так і усно під час особистого прийому громадян до того чи іншого органу влади або ж їх посадових осіб. Прийом громадян кожен чиновник проводить згідно офіційно затвердженого графіку. Чи згідно графіку проводять прийом громадян в Ужгородській міській раді та з якими питаннями найчастіше звертаються громадяни до органів місцевого самоврядування, дивіться у наступному сюжеті. Якщо у вас виникли питання, які можна вирішити тільки в кабінеті чиновників, тоді в першу чергу громадянин повинен дізнатись, коли саме посадова особа проводить прийом громадян. Вся інформація з цього приводу повинна бути на спеціальному стенді, який розміщується в кожній державній установі. Все це регулюється відповідним законом України про звернення громадян. Закон України про звернення громадян, стаття 22, визначено поняття особистого прийому громадян. Тобто керівники підприємств, установ, організацій, незалежно форми власності, виду діяльності, підпорядкування, в тому числі їх посадові особи, тобто як органи влади, так і суб'єкти господарської діяльності, повинні проводити особистий прийом громадян. Особистий прийом громадян проводиться згідно графіку. Графік затверджує керівник даної підприємства, установи, організації. Перевірити, чи дійсно закон виконується в повній мірі, ми вирішили на собі. В першу чергу дізнаємося із офіційного сайту Ужгородської міської ради про графіки прийому посадовими особами громадян. В цей день прийом проводив керівник управління містобудування та архітектури. Прямуємо безпосередньо до відомства, однак, на жаль, зустрітися нам не вдається. Ми хочемо поспілкувати саме по питанню прийому громадян в відведений час. У мене на сайті було понеділок з 2 до 5, так? No. Нормально? Я все правильно говорю? А його нема на місці, так? Ну, його нема на місці, тому що він в відпустці. Та це не завадило нам поспілкуватись із заступником управління містобудування та архітектури. Валентина Квіт каже, хоч і графік прийому громадян затверджений, у відомстві приймають людей кожного дня у будь-який час згідно графіку роботи працівників. Всі, хто тут працює, приймає в будь-який час. Коли людина приходить, ми ще перед жодною людиною не закрили двері. На всі питання, на які ми можемо
відповісти, ми відповідаємо. В Ужгородській міській раді діє цілий відділ по роботі із зверненням громадян. Тут кожен може звернутися зі своїм проблемним питанням та зареєструватись до потрібного посадовця. Або ж в письмовій формі залишити запит, на який впродовж місяця орган місцевого самоврядування повинен відповісти. Запис на прийом у нас проводиться лише в день прийому. Коли підходить громадянин, ми записуємо. О 10-й годині починається прийом. На прийомі у нас присутні структурні підрозділи для того, щоб оперативно надати консультацію громадянину з його питання. Якщо неможливо вирішити питання на прийомі, доручається, пишеться резолюція і доручається розгляд відповідного структурного підрозділу. Наша знімальна група потрапила на прийом до заступника міського голови Олександра Габора. Прийомні дні у чиновника проходять в першу та третю середу місяця, згідно із затвердженням графіку прийому громадян. Щонайменше за прийомний день – це 5 осіб, щонайменше. Прийом я здійснюю, опять-таки, в залежності від ситуації, або у себе в кабінеті, або в 105-му. Тобто, якщо це людина похилого віку, або малоподвижна, або з обмеженими, обмежено дієздатно, то я спускаюся вниз і там на місці виконую цей прийом. Здебільшого на прийом до керівництва міста ужгородці приходять із питаннями, пов'язаними із надання послуг обслуговуючими організаціями, узаконення землі, житлово-комунальної сфери. Я нагадаю, минулого тижня, 20 вересня, ми намагалися потрапити на прийом до чиновників у Мукачівській міській раді. Згідно офіційної інформації, розміщеної на сайті ради, в цей день держслужбовці мали проводити особистий прийом громадян. Як виявилось, кабінет відділу охорони здоров'я зачинений, начальник відділу була у відрядженні. Не було на робочому місці і начальника управління комунальної власності. Нам сказали почекати його спочатку годину, а потім до обіду. До слова, це вже не перший візит журналістів до мукачівських міських чиновників, які уникають з нами зустрічі. Неофіційно кажуть, мають таку вказівку. 28 вересня відбулося засідання Ужгородського виконавчого комітету, на який прийшли мешканці двох гуртожитків. Люди нарікали на жахливий стан житлових приміщень та просили передати їх у комунальну власність міста. У результаті члени виконкому одноголосно погодили рішення з подальшим його розглядом на сесії міської ради. Погодили на засіданні програму профілактики та лікування злоякісних новоутворень. Детальніше про ці та інші питання – в наступному сюжеті. На чергове засідання виконкому запланований розгляд майже 20 питань. Однак позачергово говорять про питання ужгородців з приводу двох гуртожитків. Присутні городяни просять комітет передати їх у комунальну власність. Довгий період у будинках не проводили жодних робіт. Окремі пожильці через борги вже 3 роки живуть без світла, бідкаються жителі. Не проводились ремонти поверхів, де не була відремонтована каналізація взагалі, де збирались великі кошти. Наприклад, кімната 18 квадратів коштує на даний момент 236 гривень, де плюс до тих грошей йде плата за світло, плата за воду і плата за вивезення твердих відходів. Наприклад, людина має 4 тисячі боргу у цьому ДП ЖК-1, і їй вже 3 роки відключено світло. Виконком погоджує передачу гуртожитків у комунальну власність, але подальші дії будуть вирішені на сесії міської ради. Затвердити акти приймання передачі у комунальну власність гуртожитків по вулиці Загорській, 26, та вулиці Одеській, 12. Друге. Департаменту міського господарства зареєструвати гуртожитки за територіальною громадою міста Ужгород та винести на розгляд сесії міської ради питання передачі гуртожитків в оперативне управління будинкових комітетів з подальшою приватизацією житлових приміщень мешканцями гуртожитків. Виконавчий комітет погоджує і виділення понад 770 тисяч гривень з міського бюджету на допомогу онкохворим. Кошти будуть направлені на закупівлю медикаментів для своєчасного лікування таких хворих та ліків для знеболення у термінальній стадії. Метою даної програми є продовження та покращення якості життя онкохворих, зокрема онкохворих у термінальній стадії. Розрахунок є, в принципі, орієнтовний, бо як кількість хворих, котрі потребують знеболення, так і кількість, якість і вартість препаратів, то є динамічні, скажімо так, величини. Власне, на засіданні погодили й оголошення тендеру на проведення робіт на площі ПТФІ. А реконструкція, яка передбачає 4-місячне обговорення цього проекту і подання на конкурс самого кращого проекту, який в кінці конкурсу
отримає переможця, і саме цей проект тоді буде запропонований для реалізації на площі Петрів. Щоб ми його оголосили 4 місяці назад, тому реалізація цього проекту зайшла би у зимовий період, і ми б все одно не встигли реалізувати реконструкцію площі Петрів в цьому році. Наразі ж на експертизі вже є проект капітального ремонту тротуарів площі. Притім, Богдан Андрієв запевняє, що на 2016 та 2017 роки остаточно буде проведено тендер на проведення цих робіт. Таким чином, якщо дозволять погодні умови, частину запланованих робіт проведуть цього року, решту вже наступного. 27 вересня відбулася сесія Павшинської сільської ради. На порядок денний винесли проект рішення про надання дозволу на розробку детального плану земельної ділянки площею 50 гектарів в межах населеного пункту села Павшино Мукачівського району. Павшинські депутати навідріз відмовились приймати відповідне рішення, не почувши думку громади села. Відтак було прийнято рішення провести у неділю 2 жовтня сільські збори, а вже потім, вислухавши думку громадян, розглянути відповідне рішення повторно. Нагадаємо, що на засіданні виконкому Мукачівської міської ради 13 вересня 2016 року було прийнято рішення про проведення конкурсу з визначення розробника містобудівної документації на частину аеродрому – 50 гектарів. Це комунальна власність міста, але знаходиться в межах села Павшино. Тому подібні оголошення повинні публікуватися після рішення Павшинської сільської ради. У їхньому рішенні було перше розробити детальний план частина земельної ділянки кадастровий номер площею 50 га, яка є комунальною власністю Мукачівської міської ради. Друге, звернутися до Павшинської сільської ради Мукачівського району щодо прийняття відповідного рішення на розробку проекту детального планування. Оголошення на сайті Мукачівської міської ради опубліковано 13 вересня 2016 року, а сесія в Павшині відбулася 27 вересня 2016 року. Начальник відділу архітектури та містобудування каже, що це не є порушення закону. Ми спеціально так зробили, щоб не затримувати час. Ми нічого не порушили, ми не проводили конкурс, не рішили, хто буде розробник, ми просто паралельно ведемо. Судячи з усього, у позитивному рішенні депутатів Павшинської сільської ради, представники Мукачівської міської ради не сумнівалися. Депутати ж вирішили розібратися у вказаному питанні, так як більшість з них просто не знали про те, що в межах їх села планується реалізація такого масштабного проєкту. Відверто зізнаються, здивовані тим, чому про це питання Мукачівська міська рада їх не повідомила, хоча вони, як депутати, мали володіти інформацією щодо таких питань чи не перші в селі. Хотіло би так, щоб воно було трошечки більш прозоро. Дивіться, в травні місяці була сесія міської ради, рішення якої до нас не надійшло, що міська рада була ініціатором того, щоб зробити розширення меж міста за рахунок земель села Павшина, тобто то квітень місяць. Аеродром чи квітень навіть місяць. Цього рішення ми не отримували, наприклад. До сьогоднішнього дня дійшло вже так, що, наприклад, ми знаємо, що було рішення надано постійне користування місту Мукачево і визначено як комунальну власність аеропорт. На сьогоднішній день ми, опять же, так знаємо, рішення до нас не надходило, або нас не повідомляли, що цей аеропорт вже є приватною власністю міста Мукачева, а не у постійному користуванні міста Мукачева. Хотіло би це внести ясно, що чому воно якось так, якби чуть-чуть нас обходить. У мене таке враження складується, що якщо б це не було обов'язковим, дати на розгляд, на погодження детального плану селищної ради села Павшино, я думаю, нас би не повідомили на зараз. За словами присутніх депутатів та місцевих жителів, вони не проти будівництва сіті-центру, навіть навпаки. Але є ряд запитань. Навіщо все робити, не дотримавши процедури? Для чого така поспішність? Навіщо будувати новий спорткомплекс за межами міста? Чи не доцільніше було б відремонтувати басейн на ДЮСШ та стадіони в місті, якщо спорткомплекс робиться з думкою про мукачівців? Чи недалеко буде туди добиратися? Бо зараз, ви знаєте, всі мають абсолютно машини, що вже на стадіони ніхто на автобусах не їздить і пішки не їздить. Цікавий підхід, чи не так? Хто має автомобіль, займатиметься на спорткомплексі, а хто ні, то це його проблеми. В результаті депутати Павшинської сільської ради прийняли рішення вислухати думку громади Павшина щодо будівництва спорткомплексу на території, що знаходиться в межах їх села, і вже на основі нього в найближчу неділю підтримати чи не підтримати відповідну ухвалу. Закарпатець тримав нелегалів у жахливих умовах, як заручників. Як повідомила прес-група УСБУ, в Закарпатській області у краї впіймали місцевих жителів, які займалися переправкою нелегалів. Знайшли у них вдома і самих нелегалів. Втім, ситуація була гіршою, адже закарпатці авансом отримали кошти за переправку нелегалів, але одному із них цього здалося мало. Чоловік закрив іноземців у своєму підвалі, зняв відео погрози для їх життя і вимагав від родичів азіатів додаткових коштів. Закарпатські правоохоронці звільнили іноземців, триває слідство.
На Закарпатті затримали злодіїв-гастролерів з Ірану. Працівники кримінальної поліції Закарпаття провели спецоперацію та затримали групу іноземців, які викрали з пункту обміну валюти в Берегові 1400 доларів. Є підстави вважати, що ці люди можуть бути причетними до ряду інших злочинів, в тому числі міжнародних. В машині іранців поліцейські знайшли гроші в сумі понад 57 тисяч гривень і велику суму в різній іноземній валюті, зокрема 47 тисяч 808 доларів США, 6 тисяч 330 євро, 690 канадських доларів, 35 тисяч російських рублів, а ще понад 3 мільйони іранських реалів, індійські рупії, польські злоті, казахські тенге. Іранців затримано, вирішується питання про обрання їм міри запобіжного заходу. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження, триває слідство. За словами начальника відділу охорони здоров'я Ужгородської міської ради Василя Решетаря, станом на 27 вересня нових випадків менінококової інфекції не виявлено. Останній випадок зафіксований медиками 13 вересня. Для припинення поширення інфекції було запроваджено комплекс протиепідемічних та дезінфекційних заходів. Нагадаємо, інкубаційний період інфекції від 2 до 10 днів, а хворі з явними клінічними проявами захворювання заразні лише у період перебування з будника менінококу на слизовій носоглотці. А саме в перші дні початку захворювання. Мукачеве перейменують в Мукачеву. У Верховній Раді зареєстрували проєкт постанови про перейменування міста Мукачеве Закарпатської області. 21 вересня Комітет з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування розглянув подання Закарпатської облради щодо перейменування міста Мукачеве Закарпатської області на місто Мукачево. У комітеті зазначають, що перейменування міста ініційоване його жителями. Урочистості до Всеукраїнського дня дошкілля, яке відзначають в Україні щороку 27 вересня, пройшли в усіх куточках країни. Як святкували мукачівські дітлахи, розкаже Ірина Ковальчук. Аквагрим, малювання на пінопластових трафаретах, прикрашання міні-дерев з лози, орігамі, різними фігурками та м'якими іграшками з допомогою аніматорів і вихователів. Такі творчі локації пройшли близько 250 дітлахів із ДНЗ міста на площі Кирила та Мефодія у рамках святкування Дня дошкілля. Покасати ялиночку. Подобалось чисувати і ще смотрити. Подобалося, як мене малюють. Все дуже гарно, дуже красиво, коли в такому святі буде дуже багато людей. Дуже подобається. Аби розділити свято своїми чадами та пофотографувати їх, зібралося у центрі міста чимало батьків. Мені дуже подобається, мене радує те, що хоча б щось робиться для дітей. Все-таки это общение, и детей приучают к тому, что там развиваться, творчество, и очень супер, и побольше бы таких праздников в нашем городе. Вітаємо наших всіх вихователів, всіх наших. Ми дуже вдячні нашим вихователям, завідуючим, нашому садочку. Занурилися в атмосферу дитинства разом з дітлахами і вихователі, адже це і їх професійне свято. Малювати не тяжко. Дітки дуже гарно себе поводять, їм це дуже подобається. Хороша погода сонячна, ми посміхаємось, дітки посміхаються. Правда, ну посміхнеться? Подобається тобі малюночок? Так. Да. Хто ти? Скажи, хто ти? Спайдермен. Спайдермен. Ми дуже в захваті, дітки настільки такі емоції ми переживаємо. Тепер нам дуже приємно, що нас побачили, почули і що якась увага нам приділена. Все сприяє і погода, і я думаю, що так і буде і надалі. Спільний флешмоб, кольорові повітряні кульки у небі – так закінчилося святкове дійство. Але творчі роботи дітлахів до вечора радували око перехожих. Свято сподобалося і наймолодшим мукачівцям, і їх батькам, і працівникам ДНЗ. Щорічно у першу неділю жовтня в Україні відзначають День працівника освіти. Як відзначали освітяни Закарпаття своє професійне свято – у наступному сюжеті. Ще з далекого 1980 року і донині, в першу неділю жовтня, українські школярі поспішають привітати своїх вчителів із їх професійним святом – Днем працівника освіти. Відзначити День вчителя до обласного центру приїхали освітяни з усієї області. Свято розпочали державним гімном України. Ми
Відкривали захід головний освітянин краю Ганна Солбкова та керівництво області, які привітали вчителів з професійним святом, високо оцінивши працю вчителя та їх вагомий внесок у розвиток наступних поколінь. Мабуть, жодне професійне свято не відлунюється так чисто і дзвінко в серцях дорослих і малих, зовсім юних і літніх, як цей осінній день. І розумію, яка ваша професія, що ви передаєте знання майбутньому поколінню. Знання нашої нації – це майбутнє нашої держави. Кульмінацією свята стало нагородження престижною обласною педагогічною премією імені Августина Волошина кращих вчителів краю. Цього року премію вручили 20 педагогам з усіх районів та міст області. Серед вчителів нагороду отримала й переможець всеукраїнських змагань «Учитель 2016 року» у номінації «Англійська мова вчитель Бергівської школи» Віолета Македон. Буквально днями Віолета провела прекрасний всеукраїнський семінар, де було присутньо понад 70 фахівців, які визнали її стиль і її роботу як робота учителя нової української школи. Сьогодні Віолета отримує премію Августина Волошина, а завтра Віолету запросимо на зустріч із президентом України для вручення найвищої нагороди «Заслужений учитель України». Після привітань та вручення нагород для присутніх педагогів відбувся святковий концерт, учасниками та творцями якого стали самі учні. З 1 жовтня на заміських дорогах автомобілі повинні рухатися з увімкненим світлом фар вдень. Це передбачено постановою Кабінету міністрів України від 11 лютого 2013 року. За містом швидкість авто значно підвищується, відповідно час реагування на збільшених швидкостях скорочується. Якщо пішохід, наприклад, переходить дорогу, то йому буде легше побачити авто, що наближається, якщо в нього буде увімкнений дозволений зовнішній світловий прилад. Як свідчить досвід європейських країн, таке правило дає змогу зменшити кількість ДТП. У Мукачеві стартував перший чемпіонат Нацполіції з багатоборства кінологів. На змагання з'їхались найкращі кінологічні команди України від Донецька до Закарпаття. Свої вміння та навички чотирилапі будуть демонструвати протягом 3 днів. За кількістю набраних балів і визначать переможця. Тож, як проходив перший день змагань, дивіться у сюжеті. 2 бар'єри, місток, дерев'яна колода, кількаметрова металева драбина. Такі перешкоди повинна подолати кожна команда. Хоч маршрут доволі нелегкий та чотирилапих нічого не зупиняє. Щоб навчитись такій вправності та швидкості, кожна службова собака проходила відповідну підготовку. Більше того, усі чотирилапі – учасники чемпіонату Нацполіції з багатоборства кінологів, переможці у своїх областях. Ми довго готувалися до цього дня. Майже півроку будували вольєри, приводили до ладу кінологічний центр, змонтували нову смугу перешкод. Приїхали найкращі кінологічні команди з усієї України. Це від Донецька до Закарпаття. Серед учасників – німецькі вівчарки, лабрадори, ротвеллери. Сьогодні вони хизуються своїм вмінням, а от у повсякденному житті ці чотирилапі – незамінні помічники поліцейських. Наші службові собаки щоденно, цілодобово виїжджають на місця злочинів. За 8 місяців цього року нашими кінологами і службовими собаками було здійснено близько 16 600 виїздів на місця злочинів. Та і за їх допомогою було розкрито вже близько 7 800 злочинів. Тому це не просто показові виступи або собаки, які красиві. Це службові собаки, які щоденно виконують свої обов'язки по охороні громадського порядку. Також близько 20 кінологів щомісячно виїжджають в зону виконання бойових дій в АТО. В зоні антитерористичної операції вже побували і учасниця чемпіонату з Полтавщини. Собака вихована та досвідчена. У розшуковій роботі їй немає рівних, розповідає інспектор-кінолог Сергій Пронь. Собаку звати Ася, порода в неї німецька вівчарка. Її предки були завезені в Україну із Словаччини. Придбали її в Івано-Франківську, зараз проживає в Полтаві, у нас вдома. Я її знаю з 3-місячного віку, зараз їй 5,5 років.
все время вона зі мною, весь час вона зі мною, постійно на роботу, постійно з роботи разом. В розпліднику вона не перебуває. Це справжній друг, член сім'ї. Вперше бере участь у таких важливих змаганнях півторарічний Боско. Порода собаки – бельгійська вівчарка Малінуа. Ці чотири лапи досить розумні та серйозні, каже її наставник. Нас запросили на такі змагання. Це у нас перше випробування. Буде важко, бо тому що умови трошки інакші, як наші. Смуга – це... Він привик до своєї смуги, тут трошки по-інакшому зроблено. Ну, надіємося на хороший результат. Вони більш витриваліші, енергійні, за, можна сказати, за німецьких вівчарок. Дуже хороші, піддаються дресируванні дуже добре. Ну, собака характеризується дуже ця спокійна, не агресивна. Окрім смуги перешкод, кінологи позмагаються у виконанні комплексу вправ загальної підготовки, а також будуть затримувати умовного правопорушника. В останній день відбудеться й нагородження переможців. В Ужгородському кафедральному соборі провели день відкритих дверей. Відвідувачам розповіли історії унікальних фресок, які розміщені на стінах резиденції Мукачівської греко-католицької єпархії. На екскурсії були і мої колеги. У резиденції єпископів наразі день відкритих дверей. У приміщеннях, де зазвичай відбуваються церковні заходи, сьогодні екскурсія. Приурочили захід до свята кафедрального собору, який відбудеться уже вп'яте, і біля якого саме і розміщена резиденція. Єпископська резиденція насамперед є місцем зустрічі людей, де відбуваються пасторальні заходи, де, тобто, є катехізація дітей, зустрічі, формація подружніх пар до подружжя і так далі. Ну і такі люди, які не мають нагоду прийти, кажімо, в такій формі, що на катехізацію, мають можливість просто зайти і подивитися, що вдалося вже зробити. А зробити вдалося чимало. Раніше у цих стінах розміщувалася наукова бібліотека УЖНУ. Та перед тим, як резиденцію вдалося повернути до єпархії, вона була практично повністю знищеною, каже владика Мілан. І саме у ході приведення резиденції до ладу і були віднайдені унікальні фрески. Як забілили у 49-му, так воно стояло до 2003-го. Зачем платити більше, так? Раніше так казали. І коли прийшли робочі пробувати шпателем, чи не відпадає штукатурка, почали чукати ту побілку, що воно там може бути. Спочатку знайшли такий маленький фрагмент намальованої якоїсь колони. Це дуже гарний бароковий розпис, який вдалося спасти, він є відреставрований, і він показує високе мистецтво, що ми не були на окраїні якось імперії, але ми були в такому центрі культурного життя, тому що і тут творилася культура, і разом з кафедральним собором, який було розписано перед 1780 роком, був розписаний конзисторіальний зал. Сказали, що тут якийсь є розпис. Ми не знали, який вони потім скальпели. Тут пішло мільйони цих простих резинових стирательних резинок, та що олівці стирають. Тут була колосальна робота. І саме перше, коли ми відкрили цього ангела. Подивитися на життя єпископів зсередини зібралося чимало охочих. Воно й не дивно, бо ж і сусід резиденції, кафедральний собор, завжди приваблював туристів. Сама історія, тобто як вона перебудовувалася, вона ж будувалася як єзуїтська церква, потім стала єзуїтським костелом, вже, а зараз працює як греко-католицький собор. Тобто навіть ця трансформація, як вона перебудовувалася, змінювалася, як добудовувався портик, змінювалися вежі, значення підвальних приміщень. Це теж дуже-дуже цікаво, її можна навіть окремо вивчати. Власне, до реставрації віднайдені барокові фрески були розміщені під трьома шарами вапна і датують їх другою половиною 18 століття. Є тут і єпископська каплиця із фресками від самого Бокшая. Але, як зауважують священнослужителі, цікавинка у тому, що кожен зал має свій унікальний розпис. Це українське змагання з бальних танців пройшли у Рахові. Про володарів грації, краси та ритму у наступному сюжеті. Змагання проходили у декількох категоріях: парні танці, соло. Учасники були поділені і за віковим критерієм. Є категорія бебі, це самі маленькі, які не ходять до школи.
А потім вже йдуть категорії ювенали 1, ювенали 2. Це відповідно там 7-8 рочків, 9-10, ну і до сеньорів, сеньорит. Показати свій талант, крім рахівчан, прибули учасники з Києва, Львова, Рівного та інших міст України. Кубок Рахова – непогана можливість для пар продемонструвати свої вміння і заразом вибороти путівку на міжнародні змагання. Лишаються самі-самі ліпші, вони будуть їхати у Польщу на відбір. Бірковий тур. Судити такі конкурси дуже важко, адже критеріїв, за якими оцінюють пару, дуже багато. Перші критерії – це є музикальність. Тому що як би пара не могла гарно, коли вона не в музику, значить це. Перша пара – музикальність, потім правильне виконання, техніка виконання йде. Потім далі дивимося руки, осанка, ніжки, як рухається. Тобто все поступово, там десь 7-8 критеріїв, по яких ми оцінюємо ці пари. Учасники з задоволенням ділилися враженнями як від змагань, так і від танців в цілому. Дехто зазначає, що заради мрії мусить багато чим жертвувати. Вільний час, дуже багато зовнішні жертви теж деякі. Треба держатись минути рівно і живіть у себе. Дуже це подобається. Найважче – це слухати музику і під музику танцювати. А іменно коли виходиться на концерт або на виступ, на конкурс, це дуже переживається, чи ти виграєш це місце чи ні. Треба файно танцювати, бути пластичним. Кубок Рахова з бальних танців проходив за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Усі учасники змагань одержали грамоти та медалі, а переможці – ще й кубки. Такими були події середи, а вже завтра у випуску інформаційної програми «Час» мої колеги розкажуть про наступне. Доля тереблянського комплексу, містечко Привид, осіння депресія, чутливі до змін. Не дивлячись на погоду, за вікном я бажаю вам гарного настрою, адже пам'ятайте, у природи немає поганої погоди, бережіть себе та тих, кого любите. На все добре!